повному складі. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я просив би віце-головиху не читати нам мораль. Ви закличте депутатів своєї фракції БПП до залу, щоб працювали так, як наша команда працює у п'ятницю. Ваші депутати не ходять, отримуючи космічні зарплати. І мораль читайте їм, а не нам. А тепер я хотів би звернутися до громадян України. Зверніть увагу, кого захищають опоненти наших змін до законодавства. Прокурорів і суддів. Ви не почули ні одного слова про захист простих українців, проти яких фальсифікують кримінальні справи, роками імітують їхні розслідування, вимагають хабарі щомісяця і щотижня, малий, середній і бізнес, і роботяги повинні носити хабарі. І коли ми перекрили цю корупційну кормушку, обмежили терміни проведення розслідувань, вони всі стали на вуха. Чому? Тому що ми забрали можливості займатися корупцією. Тому що на відміну від президента Порошенка, який імітує боротьбу з корупцією, ми прийняли зміни, які реально борються з корупцією в правоохоронній системі. Тому вони вищать усі, бо ми не даємо...